Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Вихідний 2.0», а це найкраще розважальне шоу на зв'язку. Оплески! Зі мною сьогодні Іван Марунич, лідер, засновник, правильно? Засновник гурту «Карта світу». Іван Марунич – виконавець головного гімну українського YouTube запальної та веселої пісні «Пес Патрон», яка стала сенсацією. Справжня музична зірка, яка підкорює серця мільйонів. Його гурт «Карта світу» лунає не тільки в Україні, але й далеко за її межами, заряджаючи слухачів з перших нот. Але чи зможуть його контакти з телефонної книги відповісти на каверзні питання ведучого? Давайте дізнаємось. Я ще раз тобі розказую. Правила шоу дуже прості. Є 5 запитань, але мені не важливо, чи знаєш ти відповідь. Головне, щоб знали люди, яким ми сьогодні будемо дзвонити. На один дзвінок в тебе є 60 секунд. Якщо людина відповідає неправильно, я забираю в тебе 10 секунд, і ми з цього запитання дзвонимо далі. Якщо ти встигаєш за цю хвилину відповісти на всі 5 запитань, то ти переміг, а я програв. І тоді покарання доведеться робити мені. Але якщо ти не зміг, то програв ти, і покарання доведеться робити тобі. А скажи, будь ласка, от людина, яка має акторську освіту, так. Чи достатньо я відіграв, що я вперше це чую? Максимально. Але покарання на сьогодні інше. Там стоїть фільтр кава, дріп. І мені сказали, що якщо ми заваримо каву і насипимо туди ложки 3 солі, то це буде дуже несмачно, а навіть може змусити тебе або мене. Ти готовий? Я готовий перемогти. Ти мене мотивував максимально. А от і подивимось. Отже, друзі, перший раунд. У нас є 5 категорій. Вони тут різні. Фільми, музика, Україна. Все абсолютно рандомно, але я пропоную тобі обрати тепер не за категорію, а за кольором. А далі будемо розбирати. Мій улюблений синій, він ближче до мене. Синій? Давай з нього і почнемо. Добре, це у нас... Це п'єси. Давай так. П'єси, книги. Давай. Зараз ми будемо шукати максимально начитану людину. Отже, перше запитання звучить так. Як померла Джульєта? Те, що я знаю відповідь, це... Це неважливо, що знаєш відповідь. Головне, щоб знала людина. Давай шукати, хто в тебе в твоїй телефонній книжці може знати, хто ходив в театр або, можливо, читав, в принципі, Шекспіра. Є такі в тебе люди? У мене взагалі дуже освічені друзі. Іван Балацький. Може знати? Іван – це соліст київського гурту «Станція Мир», до речі. «Станція Мир»? Класний хлопець, так. Да. Рома Бебах. Він, звісно, якби ми по футболу, хоча... Він розкаже, знаєш, всі історії життя і смерті відомих футболістів, але... Але не тут. Окей, Іво Бобов. Ти друга людина, у кого я, до речі, в контактах бачу Іво Бобов. Перший був Сергій Лиховида. Але в нього є Бобов, в нього є Зібров і в нього є Гіга. Серж, давай так, про жінок Іво Бобова краще не питати. Так, Нікіта Алексєєв. О, Нікіта. Начитана людина. Я співуча. Слухай, ми так. З Нікітою граємо в футбол багато років, і він дуже освічена людина і талановита. Він може знати. Дзвонимо? Давай спробуємо. Давай, окей. Нікіта Алексєєв, у тебе є поки що хвилина, як померла Джульєта. О, Нікіта, привіт, це Іван Марунич. Слухай, у нас дуже мало часу, я тут на зйомках, мені треба твоя дуже допомога. Дивись, питання таке, чи ти пам'ятаєш, як померла Джульєта? Так. Треба відповідь. Вона прокинулася, побачила, що її наречений випив яду. Ну, вона подумала, що він зарізався, чекає. Так, ну коротше кажучи, да, вона випила отруту. Оце я точно. Дякую, Нік, це дуже допоміг. Якщо треба нюанси, можу згадати, ну точно сигналізовано вона випила отруту. Все, дякую, Нік. Все, обіймаю. До зустрічі на футбольному полі. Пока-пока. Давайте, обіймаю. Отже, Нікіта Алексєєв вирішив, що Джульєта випила отруту. І це неправильний відповідь. Серйозно? І це неправильна відповідь. Вона не так померла. Я забираю в тебе 10 секунд, і ми шукаємо людину далі. Розблокуй. Отже, може все ж таки Іво Бобул, він і Шекспіра вже знав. А ти зацінив мою паузу театральну? Я дивувався, що... Ну, я б так само відповів, якщо чесно.
Так і всі, я тобі можу сказати. Але вона ні, вона не випила отруду. Шукаємо... Вони його бобулу. З чого тягнути? Нікіта Алексєєв передзвонює. Я, ми можемо, давай, тоді 50 секунд. Окей, давай. Давай. Нікіта, я чекав на твій дзвінок. Дуже. Ваня, стоп. Я переплутав, вона заколола себе. Є! Все, ми приймаємо цю відповідь. Дякую. Так, друзі, вибачте, я просто ще в школі читав. Дякую, Нік. Обіймаю. Да, пока-пока. Я на моменті, як помер Ромео, вирішив виключати цей серіал. Я просто, знаєш, у мене перед очима пронеслася вся контактна книжка, де всі відповідають, що вона відповіла. Померла від отрути, і, коротше, всі такі, боже. Окей, отже, з другої... Нікіта, дякую тобі, що ти передзвонив. З другої попитки, так би мовити, Нікіта Алексєєв, я так би дам тобі можливість переговорити. Він сказав, що вона себе заколола, і це правильна відповідь. Все. Їдемо далі, другий раунд. Па-бам! Давай, обирай, який колір тобі ближче? Та давай вже отак. Так? Йдемо по... Порядочку. Це категорія під назвою «Треба бути розумним». У мене є такі друзі. Я не придумав. Але після Джульєти я вже, знаєш, не загадую. Прошу. Ух, боже, яка стресова у вас передача. Отже, питання звучить так. Назви будь-який, от абсолютно будь-який, паліндром. Паліндром. Будь-який паліндром. Ти знаєш, що таке паліндром? Я знаю. Так. Ну, звісно, можу тобі заспівати? Ні-ні, так це ж, ну, так. Да. Та я зрозумію. Зараз... Ірина ВДНГ. Це не паліндром. Це не паліндром, можна знати? Абба. Це паліндром? Це паліндром. Христина Головко, але ж ти підказувати не можеш. Христина Головко, я не знаю, хто це. Женя Голик. Колись працювали разом, дуже давно. Аня Гресь. Аня Гресь. Колись працювала до мене. Ні, насправді, це ж акторка, мама хохотала. Хочеш? Може. Павло Гудімов. З ним ніколи не пересікалася, не знаю, чому в мене є телефон. Давай Ані Гресь наберемо. Ані Гресь? Угу. Вона, звісно, знову не вперше подумає, що Марунич. Ну, є ще Анатолій Анатолійович. Людина розумна, може, теж знає. Може, теж знає. Вирішу. Толічу? Ну, давай. А потім Ані Гресь наберемо. Так, воно мене перекинуло в Телеграм, тоді набираю його в Телеграмі, щоб я там не читав. І не пиши йому. Не пишу. Толіч, згадай паліндром. Так, що, викликаємо? Давай. 50 секунд. Тобто не згадувати, що і він працював на сніданку колись. Ми всі там колись працювали. Слухай, ну у нього троє дітей, собака. Так одразу з паліндрому не згадаєш, так? Да? А воно ж теж так заскочує зненацька, і ти спробуй. Не хочу. Анатолій Анатолійович. Давай моєму другу Олександру Положинському наберемо. От він розумний. Я тобі розкажу, що він якось приходив до нас в гості, і ми грали в історичну гру. Так. Ну, думали, знаєш, так, щоб трошки розважитися. Ну, це була перемога в одну калітку. Він просто знищив. Він знає, знаєш, від паліоліту до, не знаю, до квітня 2024 року. Круто. Всі події, і це... Добре, дзвонимо Олександру Положинському. 50 секунд? 50 секунд. Слухаю. Олександре, друже, привіт, це Іван. У мене 50 секунд, немає тут часу все розповідати, що відбувається, але мені треба, щоб ти назвав будь-який паліндром. Це передача, ми знімаємо на YouTube. Паліндром? Але не той, що співак, як, значить, слово просто. Ну, це і в пригодах Буратіна було там. Вибач, що я про це кажу, я просто з Радянського Союзу родом, у нас там одна була казка, і там роза упала на лапу Азора було, але це... Ну, типу, російською, і це, блін, ну, це ганьба, але я іншого не знаю. Ну, це, зарахуємо. Озоро? А роза упала на розу Азора. Це, на ну, так, да, це на лапу. Та... Ні, ну, це зараховується. Зараховується. Дякуємо. Дякую, Олександре. Я потім поясню, що це було. Все, обіймаю. Пока-пока.
Отже, ти бачиш, це навіть не одне слово. Це просто потужно. Я навіть не повторю, але це правильно, окей. Бу! Па-па-па-па-па-па-па! Треба Пінокіо. Треба Пінокіо. Пі! А ми їдемо далі. І третій раунд. Бум! Обирай. Та йдемо. Так само, так? Добре. О, це клас. Це клас. Це клас. Це ТВ. ТВ. Рубрика ТВ-шоу. Треба якомусь телеведучому звонити. Можливо. Бо питання звучить так. Хто переміг в перших танцях зірками? Ми можемо подзвонити. Ти цієї людинці? Ні, ну може його другу. Його другу? А ти знаєш, хто це, так? Так. Здогадуєшся? У мене, знаєш, таке трошки в голові голос хрипотцою. Є, так? Так десь, так. Дар'я Джус, може знати? Оце має бути людинка постарша. Постарша, 100%, так? Ну так, бо перші танці були в якому 2006-му році. А я навіть не знаю. Денис Жупник. Да, може знати. Моя сестра. Я з сестрою в дитинстві дивився. Серйозно? Вона має згадати, да. Юлія Марунич. Я думав, що це питання навпаки тебе змусить напрягтись. Так, окей. Що, дзвонимо сестрі? Так, давай сестричці наберемо, тим паче, що ми не так часто зізвонюємося. Бо вона, Юля, в неї справи, да. Вона кінолог. Може, ви не просто так давно не розмовляли? Сестричка, привіт! О, привіт! На фоні всі почули, що ти реально кінолог. Слухай, мало дуже часу. Мені треба, щоб ти відповіла, хто переміг в перших танцях з зірками. Відома людина, зараз дуже відома. Я прям так маю сказати? А, без варіантів? Без варіантів. Ну, згадай. Там в фіналі була Могилєвська яма, і їх переміг дуже відома на весь світ зараз людина. Давай швидше, тут 40 секунд. Ці собачки, вибачайте. Та чекай, які собачки, кажи. Танці з зірками? Да. Президентка, кажи, хто у нас президент? Пока. Можливо, якби я спитав, чого у моїй грі чухається вуха, твоя сестра відповіла, але хто приміг танці з зірками? Ні. Ти втрачаєш 10 секунд. Я втратив 10 секунд, але не втратив віру в свою сестру. Тому що я чую, що вона на роботі. У-ху! І жодна собака не допомогла, да, розумієте? Отже, в тебе 40 секунд, ми їдемо далі. Галина Каплан. Галя, мені здається, вона 10 років вже в Канаді живе. Тіна Кароль. Вона точно знає. От вона та точно знає. Вона знає, хто переміг, але вона не знає, хто такий Марунич. Дзвони. Давай. Хочеш, ми дзвонимо Тіна Кароль. Я хочу, знаєш, як почати. Пані Тіно, вибачте, що я такий молодий до вас звертаюся. Але, ну, більше людей постарше мене нема. Ви і Бобл. Ой, за цю шутку, звісно, можна притримати. Женя Кібець. Женя Кібець. Він організовує класні концерти, але я не думаю, що він пам'ятає. Ну, давай Дену Жупнику набирати. Він має знати. Він все ж таки, да? Бачиш, доброта. Але ні. 40 секунд. Хто приміг в танцях зірками? В перших танцях зірками. Виходить, ми не так уважно дивилися. Можна не представлятися, бо вони і так бачать, хто їм дзвонить. Треба... Ну, Стіна і Кароль так не проканали. Давай. Денчик, привіт! Слухай, я тут на зйомках YouTube-шоу, мені треба твоя допомога. Хто переміг в перших танцях з зірками? Ти вмієш його пародіювати. А, я перепрошую. Я ніколи не перемагав там. Володимир Зеленський і Олена Шептель. Є, друже, обіймаю, ти найкращий. Дякую. Все, потім поясню. Давай. Пока-пока. Отже, Денис Жупник сказав, що переміг Володимир Зеленський і Олена Шептенка. І це абсолютно правильна відповідь. Поки що я п'ю нормальну каву. Це якщо що розігрів до солони. Отже, в тебе лишається 40 секунд і два запитання. Можливо, нормальний дуже димо. Складних і непростих. Ти готовий? Йдемо далі так та по списку? Так, йдемо, фіолетовий. Добре.
Як розшифровується ОБЖ? ОБЖ. В тебе було в школі, до речі, ОБЖ? У мене було ОБЖ. І про існування цього предмету я згадав під час коронавірусу. Знаєш, знадобилось. Ну, в принципі, так, і зараз можна щось. Установка кондиціонерів. Ні. Хоча, з іншого боку, вони мають знати основи безпеки. О, так, як мінімум. О, Валентина Хамайко. Ну, вона може знати. В неї, мабуть, мого номеру немає. Але в тебе є 40 секунд, пам'ятаєш? Валентино, добрий вечір. Це Іван Марунич. Напроти мене сидить Олександр Попов. Ми дзвонимо з коротким питанням, потім все пояснимо. Я поясню. Він, я знаю, з яким ти питанням телефонуєш. А як розшифровується ОБЖ? Із школи. Гугли щоденько, як розшифровується? Валя, Валя, так не можна. ОБЖ розшифровується. Це читерство. Основи безпеки життєдіяльності? Щось не то. ОБЖ, давай. ОБЖ, ОБЖ просто, ОБЖ. Так, все правильно. ОБЖ? Да. А тут же кажуть, що все правильно. Це... Валентинко, дякую тобі дуже. Ти врятувала. Давай. До зустрічі, пока-пока. Я тобі цього не пробачу, Валя. Саня, хоч одну людину врятувала. Все, пока-пока, дякую дуже. Отже, Валентина Хамайка... Зчитерствувала. Дякую. Якось дякую. Так попросила загуглити. Так, ОБЖ розшифровується як основи безпеки життєдіяльності. Це правильно! У тебе лишається 40 секунд. І останній, п'ятий раунд. Остання категорія нашого прекрасного шоу «На зв'язку» – це категорія кіно. Схоже на, знаєш, на рекламу партії «Слуга народу». А ти думаєш, чого ви? Можете вирізати. Отже, питання звучить так. Друге правило бійцівського клубу. Хоча я дивився цей фільм дуже... Спочатку, здається, навіть книгу прочитав. Реєстратура лікарні. Погнали. Там, це просто місце, де Бред Піт ніколи не з'явиться в житті. Ярослав Ладигін. Ярослав може знати. Серйозно, він освічена людина. Я думаю, що... Єдине, що ми... Не знайомі. Ну, ми один раз бачили в житті, так. Да. Олег Маслюк. От, Олежа точно має знати. Єгор ММА. Фільм про бійців. Там навіть, якщо він неправильно відповість, краще, знаєш, зарахувати будемо. Я поняв, не будемо так ризикувати. Євген Горюнов. Євген Горюнов? Це ж директор гурту «Карта світу». Так. До речі, Євген Горюнов кожен раз каже, якщо ти йдеш на якийсь ефір, то скажи людям, що альбом «Карта світу» виходить. Давай наберемо Євгена. Давай, дзвонимо Євгену. Красива фотографія. Тримай. Це Євген. Дуже вільний директор. Алло. Женю, привіт. Це Іван. Ти знаєш, що я пішов на зйомки. Зараз мені треба твоя допомога. Привіт. З кіно. Друге правило бійцівського клубу. Ти пам'ятаєш, як звучить? Перше правило. Ніколи не кажи про клуб. Зараз подумаю. Зараз. Мені здається, що зараз подумаю, це я зараз загуглю. 10 секунд. Згадую. Ніколи нікому не розповідати про бійцівський клуб. Це друге правило. А перше? Не знаю. Я думаю, що нормально. Дякую, Жень. Насправді так, він, бачиш, загуглив. А ти відчуваєш за досвідом, так? Я відчуваю, прямо як людина робить вигляд, що вона думає, а насправді набирає. А знаєш, що це значить? Що в нашого директора два телефони. Отже, як перше правило бійцівського клубу, нікому не розповідає про бійцівський клуб. І друге правило бійцівського клубу, нікому не розповідає про бійцівський клуб. Це перемога! Давай, п'ять. Друзі, можна... Невеличке прохання від мене. Можете, будь ласка, на цей епізод накласти якусь дуже сумну музику і заповільнити? Цей має йти дощ, і я просто сумно дивлюся. Ну що ж, чого втрачати час? Це так чи інакше відбудеться. Отже, в нас є кава, в нас є сіль, і ми маємо поєднати ці дві смачнюшки, я б так сказав. Три ложки. Клас! Три ложки. А ми відро приготували для того, щоб я повернув назад
Привіт, підписники! Сьогодні відомий український актор Олександр Попов робить жижу. І, можливо, на ваших очах вперше в історії українського Ютубу збільшуються охвати. Ми не знали, як залучити найбільшу кількість підписників на наш YouTube-канал «Вихідний 2.0», і от знайшли метод. Саша страждає. Отже, кава американо, 3 ложки сілю, і я поїхав. Блін, це ж я під ударом можу бути. Саня! Не роби це. Я з тобою. Нормально, я так, як кожен ранок п'ю. Давай закінчувати. Будь ласка, скажи, що ми вже... Дякую, що дивитесь наш YouTube-канал. Підписка, лайк, коментар, будь ласка. Більше лайків, більше коментарів, більше страждань. Вань, тобі дякую. Прекрасна гра. Класна. Дякую, що запросив. Па-па. Блін, а воно реально працює.